Добрий вечір, Одещина. В області все спокійно, обстрілів не було. Сьогодні в Україні відзначають День вишиванки. Вона завжди була і є генетичним кодом нашої нації, символом стійкості українців та справжнім скарбом української культури. Привів селекторну нараду з головами районних військових адміністрацій, районних рад та головами територіальних громад. Обговорили питання підготовки збору врожаю ранніх зернових культур та завершення навчального року. Також дав розпорядження перевірити наявність та стан бомбосховищ у всіх населених пунктах Одещини для того, щоб їх оснащення та умови перебування відповідали вимогам сьогодення. Бережіть себе, тихає всю ночі, все буде Україна!